Усім доброго дня. В сьогоднішньому відео зачепимо трохи тему дискування стерні. Це поле після озимої пшениці. Користуюся я середньою частиною дискової БДТ-7. Трактор МТЗ-892 тягне її зі швидкістю 10 км. Це четверта передача. Тут буде в подальшому проводитися оранка, тому дисковка от така. Як виходить, так виходить. Завдання трохи перемішати солому з землею. Проростуть якісь бур'яни, проросте якась падалиця. І, звичайно, дискована земля, вона набагато краще ориться і легше йде плуг. Також на цьому полі внесено органічні добрива в черговий раз з свинокомплексу. Знову поставлю експеримент щодо урожайності. Не на всьому, не на всій ділянці поля є частина, що там не буде органіки. Побачимо знову ж результат. Хоча я вже цього року запримітив непоганий результат. Якщо, скажімо, врожайність пшениці ось на цьому полі було 56 центрів, то там, де я вносив органіку, вийшло в мене 68. Також дискування є доцільним в тому плані, що не спалять стерні. Це вже не перший раз. Часто густо, без розбору. Палять, все горить. Ти стараєшся, ріжеш насічку, щоб була якась пожива, добрива. А хтось не вважає це за потрібним. Із сусідньої ділянки все перекидається і все горить. Також, думаю, чуть далі зупинимося про дискування під наступний посів. Скажімо, тут за дисковою бороною немає ніяких катків. Це питання, яке вже мене буде хвилювати найближчим часом. Що тут можна доробити так, щоб воно було краще. Хоча, як я кажу, вже зазначав, що під оранку оце таке дискування мене цілком влаштовує. Сорт Памір, він був не досить такий низькорослий, скажімо так, і він досить добре подрібнився і розкинув комбайн його, навіть, скажімо, так, що тут видно, що нема соломи, видно скрізь стерню. А по Мулані там соломи є набагато більше. Хоча регулятор росту вносився однаково. Це, напевно, специфіка сорту. Чимось сорт Памір мені нагадує Кубус. Сіяв я такий сорт раніше. Ну, це, мабуть, якась похідна від нього. Ну от наглядний приклад, як палять стерню. Оце я встиг собі задискувати. Все рівно багато соломи було. Вигоріло півполя поверху по дисковці. Питається в задачі, навіщо це робити. Хоча я прекрасно бачив, що комбайн, який тут збирав пшеницю, на цій сусідній ділянці, у нього є подрібніше. Без питань можна було порізати цю солому на січку. А так вигоріло півполя. Якщо би було не здисковано своєчасно, згоріло би все. Ця солома, яка мала би піти на поживу землі, вона ося вигоріла.
Так що дискувати потрібно зразу за комбайном. Зовсім інші вимоги ставляться перед дискуванням під майбутній посів озимини. Це поле після гороху. Уже одне дискування я тут проводив. Зразу ж після збирання, де-не-де вже посходила падалиця. І тут вже відчутно видно, що без катка картина не дуже весела. От така була груда. А був би каток, все це би подрібнилось і ущільнилось. Відповідно, краще би сходила падалиця, тому що її тут було доволі багато. Так виходить після другого походу. Учора, хоч і пройшов дощик гарний, все одно земля повністю не розробляється так, як потрібно. Тому як вихід, я тут пройдуся комбінованим агрегатом, вирівнюється поле і також воно буде ущільнено. До посіву більше місяця, а там побачимо, як воно буде получатися. Питання катка зараз, звичайно, є актуальним. Дискова. Я точно заміряв, бере вона 3,80. Відповідно, каток потрібно робити на 4 метри, щоб був якийсь перехват. Думаю, буде так видно, скільки за один прохід. Питання грібінки вирішив ось таким чином. Зробив, наварив от таку з дроту кілька дротів, і воно розбиває досить гарну грібінку. Фактично її не видно, навіть якщо рухаюся зі швидкістю 10 км. Раніше їздив по меншою швидкістю, то воно було зовсім по-іншому, а при більшій швидкості накидається от така грібінка. Це вже з цим удосконаленням. Так що будемо поволі спостерігати далі. Гіркий досвід минулого року. Та порешті можна сказати, що останніми роками осінь є доволі посушливою. І посіви виходить не досить дружні. Минулий рік, це цьому підтвердження, де сіяв я у зимі ячмінь одною сівалкою разом з місцевим господарством, це Хошпронто, і суміжних полях, де була дисковка, у них дисковка була джокером 6 HD, а я ж працював отак, подальшому була лише культивація, земля була доволі пересушеною, і сходи були досить пізно утрималися, утримав я сходи, далі було вже не таке кущення, і відповідно все це сказалося в подальшому на врожаї. Так що зараз вже я ставлю перед собою вимоги по підготовці ґрунту зовсім інші. Дехто може сказати, може краще було зорати, воно то так, але все рівно треба було б каткувати поле. Можливо, фактично я прирівнюю дві дисковки до однієї доброї оранки по витраті палива. Але є свої переваги і в дисковках. Це трохи буде нищити бур'яни. І фактично сказати, що дискування все-таки проводиться швидше. Чого не вистачає даній дисковій боруні, так це катка. В поле зору
оскільки доводилося бачити, як працює. В поле зору впав ось такий каток, який встановлений на хорс-джокер. І зовсім недавно я бачив, у нас вже почали виготовляти його копію. Це є Вінницький Агрокалина. Вони ставлять ось такий каток на свій дискатор Дефт. Зокрема, є трьохметровий. Повністю навіть отакий кронштейн там повторений, я не бачив його зблизька, лише бачив відео і бачив їхній прайс. По вартості поки що сказати нічого не можу, буду цікавитися. Чому саме ось такого плану каток? Для того, щоб робити підготовку ґрунту під наступний посів, потрібно його добре ущільнювати. І моє бачення, що ані планчати з полоси каток, ані з кутника, ані з труби, вони груду будуть подрібнювати, але отак ущільнити, як ущільнює даний каток, це навряд чи. Тому такі поки що думки є, або повністю тягнутися і купляти дискову, яку вони виготовляють. Цікаві навіть відгуки. Дефт 3. Вона буде агрегатуватися з трактором 90-110 коней. Не знаю, чи МТЗ 892 її зможе потягнути. Цікаво, хто вже таким дискатором користується. А наразі є думки щось робити тут, доробляти каток. Та й взагалі вся ця дискова середня частина БТТ-7, її вже давно пора повністю робити капіталку. Пофарбувати, попідварювати. Хоча регулярно замінюються підшипники, усі секції тут належним чином зроблені. І ось така виходить ріля після проходу котків, верніше комбінованого агрегату. Ну, я його вже неодноразово показував. Земля більш-менш вирівняна. Невідомо, яка буде погода, тому все-таки хай буде так. Яка буде подальший обробіток, ще не знаю, мабуть, кілька культивацій буде. Поки що будемо слідкувати всі рани. Що ж, на цьому, я думаю, сьогоднішнє відео я і завершу. І якісь висновки будемо вже робити пізніше.